Вітаємо, друзі! Файного ранку бажаємо усім тим, хто дивиться телеканал UA Тернопіль, програму «Файний ранок». У студії Михайло Павленти і Ірина Прокопишин, а також поза кадром величезна команда файноранківців. Вітаємо усіх тернополян, тернополяток, boys, guys, girls, everybody. Всім привіт, в доброму здоров'ї, з добрим настроєм. Кажемо вам доброго та бадьорого ранку. Це «Суспільний мовник» і ми продовжуємо ефірити, ми продовжуємо вас інформувати про важливі речі, спілкуватися з кваліфікованими людьми, з кваліфікованими спеціалістами, аби ви якнайповніше отримували інформацію про те, як з користю проводити свій час на карантині. Власне, попередня наша розмова стосувалася того, як правильно доглядати за шкірою голови і за волоссям під час карантину. Нам таку своєрідну онлайн-консультацію організувала лікар-дерматовенеролог Любов Мукомела. А сьогодні ми дізнаємося, як правильно доглядати за шкірою обличчя, що варто пам'ятати, так, аби дійсно період карантину використати з користю. І з нами на зв'язку наша наступна гостя. Ще пак, за чим, як не за шкірою, ще потрібно доглядати під час карантину, маючи багато часу. І, власне, як правильно це робити, як не помилитися, як не перебільшити догляд, тим разом не пошкодивши свою шкіру, ми сьогодні говоритимемо із лікарем-косметологом Марією Мазур. Марія, доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, думаю, ви з нами погодитеся, що дійсно салони краси тепер перекочували вже у будинки і у приватні будинки, у квартири, але потрібно пам'ятати такі важливі певні поради фахівців, аби дійсно не нашкодити своєму організму, своїй шкірі, аби завжди виглядати привабливо і здорово. Тому розпочнемо з того, як, власне, покращити стан шкіри під час карантину, які такі найактуальніші поради саме від вас. Ну, зараз, насправді, так, як ви зазначили, це дуже багато часу, особисто для себе, тому ті, хто мав таку відмазку, у мене часу, тепер прийде. Я виділила три основні поради, які б могла зробити. Це перше – це відпочиватися. Організм має відпочивати, тому здоровий сон – тому запорука. Але таким важливим елементом є те, що потрібно лягати спати не пізніше 23-ї години. Взагалі в період 22-ї по 23-ю. Пояснюю чому, тому що в цей період організм виробляє такий гормон, як мелатонін. Його ще називають гормоном сну, гормоном щастя. І він має собі таку функцію, він є антиоксидантом. Взагалі, що таке антиоксиданти? Вони борються з вільними радикалами, такими, скажімо, неповноцінними клітинами, які запускають процес старіння. Тому обов'язковим є лягати саме цю пору. Також є таким важливим елементом позбутися шкідливих звичок, коли як не на карантині, особливо куріння. Тому що серед косметологів поширений такий навіть термін, як шкіра курця. Зразу ж помітно, як вона виглядає, це відтінок шкіри, тьмяний, тусклий, немає природнього блиску. Тому найкращий час – це зараз відмовитися від сигарет. Ну і харчування. Переглянути своє харчування, перестати харчуватися десь на вулиці, таку своєрідну сухом'ятку вживати, хот-доги, кетчуп і тому подібне, а зосередитися більше на здоровому харчуванні своєму. Дійсно, доповню вас, що зараз і немає, мабуть, такої нагоди похарчуватися на вулиці, окрім як хіба доставка з певних закладів харчування. Уявімо ситуацію, ми добре виспались, ми відмовились від шкідливих звичок, від алкоголю, від тютюну, можливо, від якогось нервового лишнього навантаження. Які продукти потрібно внести до свого раціону, які б добре відобразили якісний вплив на нашу шкіру? Знаємо, що дерматологи рекомендують багато вживати білкової їжі, аби волосся було міцним, а також не випадало. Що стосовно покращення загального стану шкіри за допомогою певних продуктів чи певних вітамінних груп?
Так, харчування насправді досить важливе і для організму, і для органів, так і для шкіри. Тому є навіть такий вислів: ми те, що ми їмо, і це дійсно так. Найперше, це багато пити. Чисту воду можна з лимоном, то кому важко пити, звичайно, воду без ніяких добавок. Старатися не вживати газових різних напоїв, вони мають високий міст цукру і різних добавок. Вживати рибу. Має жири, також морська капуста досить корисна, і великим містом омега-3 має насіння льону. Його можна додавати як до салатів, наприклад, або ж до канапе, хто робить. І також можна запарювати гарячою водою і робити таку кашу замість вісянки, наприклад, на сніданок. Тобто фруктами замінити отаким чином. Старатися їсти продукти з вмістом цинку, наприклад, брокколі. Взагалі фрукти, овочі досить корисні і, напевно, всі знають, для нашого організму і на шкірі це також відображається. Вживати горіхи. Горіхи мають корисні жири, прирівнюється навіть це до риби, але важливим елементом є те, щоб не обсмажувати горіхи, а їсти в сирому вигляді. Тобто не купляти там дві різні горішні магазини. А звичайно, сирі горіхи можна також в салати додати, чи такий перекус свій зробити. І горіхи, до речі, також багаті на білок, як і м'ясо. Інколи в горіхах більше білку, ніж м'ясі. Тому що м'ясо ми також термічно обробляємо, хто там смажить, хто запікає. Старатися відмовитися від кави. Можна її, особливо хто полюбляє декілька кружок на день випивати із молоком, тому що кава в загальному так погано впливає на шкіру, ми стає тусклою шкіра наша, а кава з молоком ще гірше. Особливо в кого є акне, можуть початися загострення. Каву можна замінити звичайним зеленим чаєм або цикорієм. Цикорій, до речі, дуже корисний, тільки потрібно дивитися, щоб на упаковці було зазначено 100% вмісту цикорію. Це є дуже важливо. Його легко запарювати, вірніше навіть не запарити, а краще проварити. Приблизно на 500 мл 2 столові ложки цикорію досить гарно буде впливати на шкіру. І в цикорії є такий складник, як інулін. Він є природнім біфідостимулятором і таким пробіотиком. То можна взяти собі на замітку, в кого проблеми з шлунково-кишковим трактом, навіть в кого гастрит, для прикладу, то можна вживати на каву, бо кава взагалі провокує такі захворювання і не рекомендує. Тому можна замінити це цикорієм. Ну і я кажу, вода, фрукти, овочі мають бути в раціоні. Зараз це трохи більше доступно, та весна. Тільки обов'язковим є те, що зараз цей період карантину вірусу потрібно добре промивати фрукти і овочі під проточною водою. Дякуємо за відповідь. Насправді багато громадян так не тільки дотримуються таких правил, як правильно харчуватися, аби організм самостійно синтезував ті чи інші корисні елементи з продуктів, а ще й купляють різноманітні вітамінні комплекси. Так, полиці аптек заставлені різноманітними кольоровими баночками, на яких описано там, наприклад, для шкіри, так, для волосся чи для покращення стану нігтів. Ну і звичайно, в інтернет-магазинах такі вітаміни теж можна придбати. Але якими критеріями відбору слід користуватися для того, аби дійсно собі не зашкодити? Взагалі так, дуже важливим є те, не так як підібрати собі, а щоб не зашкодити організму. Це особливо стосується вітамінів, тому що вітамінний комплекс має підібрати вам лікар ваш. Через те, що у вас там, для прикладу, вітамінів групи В забагато, а там вітаміну групи А замало. Тому вітамінні комплекси краще все ж таки, що вам професіонал підібрав, а не ви самі там собі щось замовили в інтернеті, що зараз дуже є поширеним. Насправді в інтернеті є все, але
треба берегти себе і звернутися до професіонала. Насправді, ще таке своєрідне уточнення стосовно вітамінів. Дуже багато різноманітних блогерів рекламують вітамінні комплекси, куди входить власне гіалуронова кислота, а також колаген, оскільки це можливо покращує стан шкіри. Так, чи це правда, чи можна ці комплекси вітамінні купляти без консультації лікаря? Дивіться, без консультації лікаря не потрібно цього робити, тому що перше, це можна придбати собі в інтернеті такі комплекси, які взагалі вам не допоможуть. От, бо зараз є дуже багато торгових марок, які розробляють різні такі БАДи своєрідні, тому краще все ж таки самому нічого собі не купляти, не замовляти і не підбирати. Щоб, звичайно, все це добре, якщо не зашкодить. Але дуже часто трапляються випадки, коли там, наприклад, розвивається якесь захворювання, а людина може не зрозуміти, що це часті БАДи, які вони придбали в інтернеті. Тому моя думка така: довіряйте лікарю, професіоналу, а не в інтернеті блогерам чи там рекламі, наприклад. Дуже дякуємо за цю відповідь, за спростування певних міфів. Так, справді, так, це важливо. Насправді, мене ще цікавить такий момент, оскільки ми всі зараз вдома, ми не так часто контактуємо з зовнішнім середовищем. Що стосовно етапу очищення? Чи можемо ми трішечки зменшити його кількість, чи навпаки якось переформатувати? Тому що знаємо, що етап очищення для шкіри – це не менш важливо. Так, тут цікаво навіть немає. Так, я взагалі усім своїм клієнтам говорю те, намагаюся донести думку, що очищення – це найважливіший етап. Як удома ми маємо вмивати обличчя, але важливо вмивати обличчя не самою водою, бо вода сушить, хоча б можна було подумати, що вода має зволожити, але воді великі молекули, вони не проникають в нашу шкіру і її не зволожують. Особливо вода з крану, вона ще більше сушить. Тому має бути ще засіб, який підбере вам ваш косметолог, і гарно очищати. Очищати потрібно мінімум два рази в день, незважаючи, там ми гуляємо по вулиці чи ми цілий день вдома. Тому що зранку ми робимо це для того, щоб очистити себум, тобто шкірне сало, яке у нас виділяється вночі. А вечором ми очищаємо від пилюки, бруду. Навіть будучи вдома, все рівно провітрюємо кімнату, пилюка потрапляє на обличчя і залишки крему, які ми нанесли зранку. Тобто очищення обов'язково має бути два рази в день. Зараз є ще така на момент карантину поширена проблема – це висипання і зайва підливість в нижній третині обличчя. Тобто отут, де саме маска у нас є, ми носимо. Тому кому не дуже потрібно так часто її носити, то старайтеся все-таки не вдівати, а якщо вже не носити, то через максимум годину і вмивайте додатково обличчя. Там не два рази в день очищення, а там 3-4, скільки кому потрібно. Або ж є, якщо, наприклад, багато хто зараз ще все-таки працює, там пошти, наприклад, відкрити, продуктові магазини, аптеки, і за рахунок цього повинен мати маску на обличчі. Тому є засоби, які спеціально розроблені для того, такого очищення на швидку, скажімо. Торгові марки професійні різні мають або ватні диски, або серветки, просочені певними компонентами. Найчастіше це атакувати, це фруктові кислоти, збір такий фруктових кислот, або саліцилова кислота. Вона взагалі бореться з таким підвищенням потовиділення. І можна собі придбати такі, також косметолог має підібрати. І тоді вже можна 2-3 рази в день протирати собі цю зону, просто щоб не появлялися висипання, бо такий фактор, який впливає маска, і хто змушений носити її часто і довго тривало,
дуже часто стикаються з такою проблемою. Так, це певний виклик для шкіри. Дякуємо за відповідь. Марія, власне, наступне питання стосуватиметься чистки та пілінгу, яке є також актуальним в часі карантину, оскільки дійсно з'явилось більше вільного часу, і, можливо, хтось занадто багато приділяє часу саме чистці і пілінгу, як не нашкодити, і, можливо, порекомендуєте топ-3 чи топ-5 маск, які можна зробити в домашніх умовах, чи, власне, цих рецептів для пілінгу, ваша рекомендація? Ну, дивіться, така як чистка, є дуже багато видів чистки. Ультразвукова, наприклад, проводиться тільки у косметолога. Mm-hmm. Таке ж стосується пілінгів. Взагалі, саме слово пілінг – це відлущення, є багато видів. Наприклад, кислотні з високим містом кислот проводяться тільки у косметолога, тому що це такий своєрідний опік контролюючий, і його mm-hmm. має контролювати професіонал. Mm-hmm. Але можна зробити вдома в домашніх умовах адраматичну чистку. Косметолог складає засоби, розповідає, що за чим наносити, і тоді в домашніх умовах це можна зробити. Таке ж пілінги. Є пілінги, які можна зробити вдома. Це, наприклад, скатка або гума. Навіть скраб також відноситься до пілінгів, але я не дуже рекомендую використовувати скраб, тому що коли чутлива шкіра, він може подразнити, mm-hmm. і людина навіть не навмисне втирає забагато, і тоді виникає почервоніння, пошкодження шкіри, тому все-таки скатка, я більш прихильник скатки. Взагалі, що це таке? Це ті засоби, які наноситься як маска, і масажними рухами скатується. У тому і пішла назва скатка. Дуже гарно очищає, є з містом певних кислот, але маленькі кислоти, які допомагають проникнути в шкіру, також покращити стан шкіри, але не нашкодити. Також зараз косметологи стараються, щоб вдома клієнти їхні виглядали також гарно і створюють такі набори для професійних процедур вдома. Тобто вони складаються з деяких засобів, там на змивання входить, маски, і це може бути або атравматична чистка, або очищення, чи пілінг, чи там догляд для чутливої шкіри. І от такі різні наборчики можна собі придбати там на декілька процедур. Можна запитати свого косметолога, чи не може таке зробити, і таким чином зробити професійну процедуру, але вдома за інструкцією, яку розповість вам косметолог. Так, це насправді важливо. Спасибі. Так. Спасибі вам так. за відповідь. Насправді, мабуть, ніхто зі мною не погодиться, що сонечка в нашому житті зараз стало багато. Я сам частенько спостерігаю з свого вікна, як люди приймають сонячні ванни або ж загоряють, або через скло, або просто відкриваючи вікна. Чи можна якось травмувати шкіру обличчя такими сонячними ваннами і загаром? І як вберегтися від цього? Чи варто використовувати, можливо, захисні креми? Так, зараз сонце дуже активне, і тому обов'язковим елементом, коли ви виходите на вулицю або багато часу проводите біля вікна, потрібно наносити на обличчя крем з SPF і також на тіло. Якщо зараз я також помітила, що багато хто такі сонячні ванни на балконі приймає, тому обов'язково має бути засіб з SPF-ом. Є також дуже багато видів. Єдине, що не потрібно засіб для тіла ні в якому разі наносити на обличчя. Все-таки має бути окремий для обличчя засіб. Є креми, звичайні, які зволожують за спеклом. І зараз дуже багато BB, CC кремів, тобто з тоном, які підлаштовуються під тон вашої шкіри. І це таке своєрідне два в одному, як крем і замість тону. Бо все-таки тональний крем, він більш плотніший і він важкий на шкірі в час гарячої пори року. Тому SPF має бути обов'язково весна, літо і осінь. Взагалі, в кого, до речі, пігментація, є сильні до пігментації, SPF має бути круглорічним, тобто зимою також. Бо шкіра наша дуже чутлива. Перше, це сонце травмує шкіру опіками, щоб потім не з'явилась лишня проблема, і старіє. Дуже поширене таке
така проблема фотостаріння саме від сонця. Хто часто загоряє, наприклад, але не використовує крем з SPF. Зрештою, головний такий меседж під час того, як ви хочете провести будь-яку маніпуляцію так з своєю шкірою, в будь-якому випадку проконсультуйтеся з експертом, з косметологом, аби дійсно собі не зашкодити і виглядати просто неперевершено. Для наших телеглядачів я нагадаю, що з нами на зв'язку була лікар-косметолог Марія Мазур. Щиро вам дякуємо, що знайшли час і дали такі цінні поради. Нашим телеглядачам хочемо нагадати, щоб залишалися вдома, залишалися здоровими, в гарному настрої і до зустрічі після карантину. З вами був Суспільний мовник Тернопільщини. На все добре. Побачимось.